Привіт, Олеже Романовичу. Боже, вам, Олеже Романовичу. Так, будь ласка, добрий день. Бачили бюджет, проект бюджету? Не бачили. Ніхто не бачив проєкту бюджету, його немає. Є зареєстрований номер проєкту, самого проєкту бюджету немає. І це ще раз показує, що влада обманює українців, тому що відповідно до закону про державний бюджет, про регламент Верховної Ради, бюджет мав би бути внесений до 15 вересня. Формально, начебто, уряд виконав цю вимогу, але реально ні. Тому що ні цифр бюджету, ні самого тексту бюджету досі немає на сайті, досі немає у комітетах Верховної Ради. Ми не маємо можливості ознайомитися, користуємося лише тією інформацією, яка була озвучена прем'єр-міністром під час розгляду проєкту бюджету на засіданні уряду. Користуємося також інсайдерською інформацією, яку нам дають небайдужі люди. Так от із тих цифр, які ми маємо поки що неофіційно, на жаль, ситуація невтішна. І в плані обкрадання українських селян, і в плані радикального зниження рівня життя громадян через зменшення соціальних видатків тощо. Тобто бюджету немає, меморандуму з Міжнародним валютним фондом немає, нічого немає. Влада діє в таємному від українців режимі, набирає боргів, малюють якісь плани і при цьому тримають українців за дураків, яким вважають за можливе не повідомляти важливі для нас цифри. Що це за неофіційні цифри? Я ж сказав, що бюджет, нам влада розказує, що це буде бюджет розвитку. Насправді це зовсім не так, це бюджет консервації корупції, це бюджет зловживань і це бюджет, який фактично далі веде політику перетворення України на сировинний придаток. Замість того, щоб коли всі говорять про видатки бюджету, а радикальна партія, наша політична команда, пропонує в першу чергу сконцентрувати увагу на доходах бюджету. Тому що доходи бюджету можливі лише за умови радикального економічного зростання. Коли буде ріст економіки, коли буде зростання заробітних плат і доходів українців, от тоді й буде бюджет. А в нас всі говорять, як його поділити. А ми пропонуємо, давайте розглядати, як заробити, щоб працювала економіка. І саме тому наша команда пропонує цілий ряд законопроєктів на підтримку національного виробника, на радикальне збільшення доходів українців, щоб відновити економічне зростання в країні. Адже обіцяні 3% зростання ВВП в наступному році – це блеф. Влада обманює українців, тому що ніякого зростання не буде, тому що влада навпаки проводить політику перетворення України в сировинний придаток і знищення власної економіки. Зараз от уряд ініціює скасування мораторію на вивезення лісу кругляку. Завдяки цьому мораторію, який в парламенті був прийнятий на вимогу фракції Радикальної партії, сьогодні по Україні створюються десятки нових деревообробних підприємств, зростання валютної виручки, створення тисяч нових робочих місць. Якщо взяти ліквідувати цей мораторій в обмін на черговий кредит, який вони розкрадуть, це означає, що українці залишаться без роботи, а їхні сім'ї без можливості себе прогодувати. І я таких прикладів антиукраїнської політики, політики знищення національного виробника, яку проводить нинішня влада, можу навести десятки. Тому в мене дуже просте питання. Який може бути бюджет розвитку, якщо немає економічного зростання? Якщо політика, яку проводить нинішня влада, спрямована на знищення залишків навіть національного виробника, який є? Сьогодні у селян з нового року забирають залишки спецрежиму оподаткування ПДВ. Натомість у бюджеті передбачено 5 мільярдів там прямих дотацій селянам. 20 мільярдів у селян забирають, 5 мільярдів дають. І кому дають ще вилами по воді писано, кому там дають. Тому це обман, чистої води обман, це грабіжницька політика, яку продовжує проводити нинішня влада. Народні депутати кажуть, що якусь частину бюджету вони вже бачили. Там не повний бюджет, але якісь основні параметри вже були надіслані депутатам. Так розумію, що вам ви не бачили цих документів, і чому на вашу думку? Я користуюся загальнодоступною інформацією, тією ж, якою може скористатися кожен українець. Зайти на сайт Верховної Ради і подивитися, є бюджет чи немає. Кожен, хто зайде, побачить, бюджету немає. Уся інша інформація неофіційна, тому немає чого гадати на кавовій гущі. Передбачено законом до 15 вересня внесення бюджету, уряд мав би виконати цю вимогу. Уряд її не виконав. А когось будете
з міністрів запрошувати, чи з прем'єром хочете? Ми вимагаємо прем'єр-міністра. На що мені міністри? Офшорний міністр фінансів Данилюк, власник трьох офшорних компаній, який хоче у студентів забрати стипендії. Про що мені з ним говорити? Хай з ним слідчі говорять і детективи антикорупційного бюро. Ми вимагаємо прем'єр-міністра, ми вимагаємо голову Нацбанку і президента. І нехай вони, по-перше, оприлюднять меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вони таємно від українців підписали. Хай вони розкажуть, який борговий зашморг вони повісили усім нам на шию в обмін на мільярд доларів кредиту. У нас у Латвії минулого тижня 50 мільйонів доларів, вкрадених з України арбузом, конфіскувала. Антігуа і Барбуди, чи як воно те держава називається острівна, 70 мільйонів доларів, які Лазаренко ще вкрав, конфіскували. Тобто ми такі, до цього американці 100 мільйонів доларів вкрадені в Україні Лазаренком конфіскували. Тобто ми такі багаті, що ми по всьому світу свої гроші роздаємо. І українська влада навіть не намагалась відсудити ці гроші. А потім йдемо за кредитами, а в обмін невідомо, що продаємо, щоб отримати той кредит. Дякую. Лідер радикальної партії Олег Ляшко спілкувався з пресою перед засіданням Погоджувальної ради, яке вже розпочалося.